Цього року українці вперше на державному рівні відзначають Різдво вже зараз. І основний день Різдва – це 25 грудня, замість 7 січня. Ну і ця дата насправді не нова, а просто давно забута для українців. Моя колега Ніна Коломієць розпитала історика Олександра Алфьорова про коріння і справжні причини виникнення двох дат для, по суті, одного свята. Почуємо й ми. Олександре, я вітаю вас із прийдешніми святами. Скажіть, будь ласка, вашу думку як історика. Ось Україна відзначає Різдво тепер із країнами Західного світу. 24-25 грудня у нас такі святкові дні. Розкажіть, чому це важливо і в контексті нашої війни, і в контексті наших відносин із Заходом відзначати ці свята ось із ними разом? В першу чергу треба наголосити, що весь християнський світ відзначає Різдво Христове 25 грудня. І якщо хтось не вірить, то варто подивитись навіть в старі церковні календарі, коли бачили Різдво 6-7 січня, а в дужках 24-25 грудня. Так званий старий церковний стиль, який залишався на своєму місці. Насправді, ми навіть коли святкували 7 числа Різдво, 7 січня, все одно за церковним календарем це було 25 грудня. Довгий час ми, перебуваючи під владою Совєтського Союзу, насправді календарну реформу церковну провели тільки цього року. І це нам дає величезні бонуси не тільки через те, що ми єднаємося з християнським світом у цій даті, ми єднаємося у святкові дні, і насправді для нас тепер все стає достатньо просто, тому що раніше Новий рік передував Різдву в 20 столітті. І це призвело до того, що ті, хто постував, вони на Новий рік насправді мали бачити цю святкування, насправді знаходились в пості. Одночасно з тим, переведення календаря на новий стиль, новоюліанський стиль, згідно з якого Різдво у нас 25 грудня, призводить до того, що ми повертаємось до європейського вибору і до європейської цивілізації. Ми повертаємося такими маркерами календарної ідентичності, святкової ідентичності до лона Європи, від якої нас виривала постійно Російська імперія або Совєтський Союз, а тепер намагається ще Російська Федерація. А одночасно із тим, згідно з новинами, наприклад, які лунають в Російській Федерації, то, звісно, там йде мова про те, що от зрада, перейшли на католицький календар, почали святкувати польське Різдво. Ці всі речі, які залюбованими такими фразами намагаються пропускати в середовище населення Російської Федерації. Але насправді ніякого західного чи польського Різдва не існує. Так само йде мова про те, що взяти Київ за 3 дні не вдалося. Вони намагалися захопити Україну, пояснити всьому світу, що це братні народи. А от якраз відмежування від стовпів ідентичності Російської імперії, в цілому імперіалізму російського, і призводить до того, що віднині вони починають розуміти, наскільки сильно і наскільки глибоко Україна відходить від цих смертельних братніх обійм. Але насправді ми повертаємо своє, що колись втратили через окупацію України в свій час Російською імперією, потім Совєтським Союзом. Тобто виходить, що це не нові для України дати, а навпаки це повернення до витоків і до того, як воно було раніше, так? Так, справді, ми повертаємо наше Різдво, яке воно святкувалося так само в козацькі часи, і в часи, там, скажімо, 16-15-го, часи нашої середньовічної держави Русь. Це все було свята наших предків. І завжди церковний календар був відзначав, що 25 грудня – це Різдво Христове. І от справді це явище теж характерне для всіх тоталітарних режимів. Намагання законсервуватися і створити саме таку ізоляцію, навіть в календарі. І тут зауважу, що наше справедливе Різдво православне, українське, християнське – це завжди було 25 грудня. І виключно методами оцих заборон та методів самодурства
в Російській імперії, а потім за часів Совєтського Союзу, коли почали перераховувати календарні ці часи більшовики, все призвело до того, що наше свято 25 грудня стало святкуватися 7 січня. Бачите, Олександре, як це не прикро, але повномасштабна війна якраз прискорила цей перехідний процес і повернення до наших історичних витоків. Ви зараз військовослужбовець. Скажіть, будь ласка, як на фронті сприймається цей перехід, коли наші військові все ж таки вважають за потрібне святкувати Різдво, і чи взагалі у контексті фронту, чи можна говорити про якісь свята, чи знаходите ви бодай якусь можливість у такі нелегкі часи приділити увагу і збереженню цих традицій, хоч трошки порадувати себе чимось? Справді, ви знаєте, є дуже цікавий момент, пов'язаний з Різдвом. В контексті 7 числа, 7 січня, я хотів би наголосити, що, будучи ще військовослужбовцем 14-15 роках, і на те, що був військовослужбовцем не із початку повномасштабної війни, в контексті Різдва, то я завжди помічав одну таку цікаву деталь. Різдво – це припинення вогню між ворогами. І коли Різдво у українців та росіян збігалося, то росіяни завжди гатили зброєю. Для них Різдво – це було, знаєте, такі певною мірою забавка, що ах, укри перестали стріляти, а ми почнемо. І на всі дати Різдва 7 січня до сьогоднішнього року на Різдво перемир'я росіяни нікого не влаштовували. Це було, по суті, це була величезна брехня. Вони завжди використовували артилерію, завжди використовували зброю, щоб продовжувати вбивати українців навіть на день Різдва. Цього року у нас з ними розбігається календар, і Різдво ми святкуємо раніше, і безперечно, що вони будуть стріляти і в наше Різдво, і в своє Різдво. Бо хочу наголосити, що їхній патріарх, власне, благословив вбивство людей окупантами. Тобто вбивство не захисник, не захисник, коли захищає, коли окупант іде і вбиває. Як на фронті проходить Різдво? Завжди це свято. І я щиро дякую всім волонтерам, всім тим, хто підтримує молитовно армію добрими словами, тому що ми відчуваємо те, що Україна єднається, Україна разом. І це для нас дуже важливо, тому що кожен солдат мріє повернутися додому. Кожен солдат мріє повернутися з перемогою додому, до своєї сім'ї. І в такі свята, які є святами сімейними, кожен з нас думками переноситься до своїх домівок. Але разом з тим ми розуміємо, що побратимство армійське, яке у нас зараз є, це наша друга сім'я. І тут ми теж намагаємося відзначити в ці дні і для себе, знаєте, зробити якісь такі певні чи подарунки, чи якісь певні, знаєте, урочистості, вшанування цього дня. Звісно, що хто як може, але всі ми пам'ятаємо, що цей день є день Різдва і день, коли насправді народився Спаситель. І ми, як українська армія захисників, теж відчуваємо, що маємо відповідальність за тими, хто зберуться на святвечір сьогодні за столами. І ми будемо, скажімо так, і молитовні, і подумки, хто як може, хто як знає, своїми рідними, які є в Україні, чи які вимушено виїхали за кордони нашої держави. І на військовому столі сьогодні теж буде, ну, не ті, звісно, страви, які можна побачити в оселях, але для військових це пробачається, зрозуміло, але все ж таки ці свята родині, вони закликають нас ще більше докладати зусиль для того, щоб перемогти якомога швидше і повернутися по домівках. Дякую вам, Олександре, і дякуємо всім нашим захисникам за те, що даєте нам змогу у тилу, у спокої відзначити ці свята. І дякую вам величезне за те, що нас захищаєте. Бережіть себе, будь ласка, із прийдешніми святами. Дякую, що